через це ми повинні мати зв'язок з духовним вчителем на тонкому рівні. And it has to become more and more thick. І цей зв'язок він буде ставати тоншим і тоншим. Then it is possible. То так це тоді можливо. Our spiritual master, he was a very great saint. Наш духовний вчитель, він був великим святим. He departed 1 year ago. Він залишив цей світ рік тому. He disappeared when he left this planet 1 year ago. Тобто він залишив цю планету минулого року. But before leaving, he has blessed many of his disciples with this internal connection. Але перед тим, як піти з цього світу, то він благословив багатьох своїх учнів і він дав їм оце відчуття вічного зв'язку. So now, at times we can feel his presence even when wherever we are in. І зараз пройшов час, і ми можемо відчувати його зв'язок, де би ми не були. Even more than before. І більше того, цей зв'язок ще тісніший, ніж був раніше. Почув, у мене ще питання. But one thing is there. Але одна річ є тут. First we have to have some gross interactions also with the spiritual teacher. Yes. With some instructions, everything. And then when we follow them, when we apply those instructions in our life, then the subtle connection is formed. Все-таки на початку ми повинні мати зв'язок з таким духовним вчителем на такому дійсно тілесному рівні. І ми повинні вислухати від нього якісь поради, настанови, потім застосувати їх у своєму житті. І коли ми застосуємо, тоді буде розвиватися цей тонкий зв'язок. What happens first, we are in the world of where there is gross level, subtle level, subconscious level and the topmost level. Тобто ми... There are different levels of realization, attainment is there. В нашому світі є різні рівні розуміння і досягнення. Є грубий рівень, є тонкий рівень, є підсвідомий рівень і найвищий рівень. So spiritual teacher also first comes in a gross level with one body, one form. І через це на початку духовний вчитель, він приходить до нас все-таки в тілі. We go to them, they accept us, then give teachings. Ми йдемо до них, вони приймають нас, і тоді вони дають нам поради, чи вчиняють. Those teachings will develop our relation with the teacher in subtle level. І коли ми будемо слідувати, виконувати ці поради, то після цього розвинуться відносини з таким вчителем вже на тонкому рівні. And those things help us to travel with the teacher to the topmost level, because teacher will go with us till the last. І ці речі вони допоможуть нам відправитись разом з вчителем до найвищого рівня, тому що вчитель він буде з нами до самого кінця. And some very rare cases are there, if we are very sincere and very deeply connected, then directly also there can be a subtle connection with spiritual teacher. І дуже рідко буває так, але коли ми дуже глибоко зв'язані з ним, то це буває, ну, то ми можемо відчувати такий зв'язок на тонкому рівні з духовним вчителем. У мене ще питання? Так.